Перше питання – ситуація з курсом гривні. Президент вніс кандидатуру на посаду голови Національного банку України Якова Смолія. Я сподіваюся, що на цьому тижні наша фракція зустрінеться з претендентом. Ми його зараз публічно запрошуємо на засідання фракції, навіть завтра, для того, щоб ключове не обговорювати його кандидатуру. Хто він такий, ми знаємо. Це Гонтарєва тільки в штанях. Нас цікавить, я не знаю, що там в нього в штанях є, але ми завтра це перевіримо. Нас цікавить, яку політику буде проводити ця Гонтарєва в штанях. Чому? Тому що нещодавно Національний банк підняв облікову ставку 16%. Це означає, що зразу зросла вартість комерційних кредитів. Коли недоступні кредити для національного бізнесу, як можна розвивати вітчизняну економіку? Як можна людям піднімати зарплати і пенсії, коли немає обігових коштів, коли немає грошей? Федеральна резервна система Сполучених Штатів, облікова ставка 1,5%. Ставка Європейського центробанку 0%. А в Україні 16%. Недоступні кредити, обмежені кредитні ресурси і не видають просто кредитів. А потім нам розказують про розвиток економіки. Тому ми наполягаємо на тому, щоб кандидат на посаду голови Нацбанку з'явився на засіданні команди Радикальної партії і розказав про ту програму, яку вони збираються проводити. Поки ми його не почуємо, нам важко визначитися щодо підтримки цієї кандидатури. І ключове, нас цікавить не прізвище голови Національного банку, а політика, яку буде проводити Національний банк в інтересах розвитку національного виробництва, сприяння економічному зростанню і працевлаштуванню українців. Тому що коли підприємства не мають можливості розвиватися, це шлях до масових скорочень, до зменшення зарплат для найманих працівників, до зниження доходів українців. Не тільки уряд, а й Національний банк за це солідарно відповідальний разом із президентом, який вніс цю кандидатуру.